Ой! Бі! Айлок вже пускає. Усім привіт! Ви на каналі Хеллоу! Сьогодні ми будемо робити експеримент з веселкою. Але ми вирішили зробити порівняння. Веселка справжніх скітл проти звичайних кольорових дрожек на вагу. Починаєм! Викладаємо скітл і звичайне драже на дві різні тарілки. Так. Чим відрізняються? Розмірами, формою. Звичайне драже з шоколадом, так? Угу. А скітл? Як желейка. Скітл немає синього. Скітл менше кольорів, так? А що смачніше, діти? Скітл? Златка, які тобі смачніші? Скітл? Оце. Звичайні драже смачніше тобі, так? Бо вони з шоколадом. Ням-ням. Ми люблені з шоколадом. Я викладаю по кольору веселки. Дуже гарна квітка. Ну що ж, розпочинаємо наш експеримент. Зараз плиємо воду. Як мені цікаво. Це що зараз лиється? Це скітлс. А це прості драже, так? Так. От червоні вже пішли. І фіолет. Що робиться? Що відбувається? Так. Ой, скітлс дуже красиво пускає. Так, скітлс дуже класно. Недаремно скітлс називають веселкою. Угу. Клас. Там почали пускати. Златка, тобі подобається? Так. Прикольно. Але скітлс швидше, так? Скітлс. І такі кольори більш насичені. Тут жовтий, червоний практично розмивається, може просто води забагато. Класно. Красиво? Дуже красиво. А тут вже починає робитися такий узорчик. Скітлс дуже красивий. Щось вони вже більше не пускають. Їх вода, напевно, не пускає більше. Є якийсь запах? Так. Да. Який? Є фруктів запах, от мені тільки що відчулось лайм. О, далі пускає! Ага, дуже класно. А яка красивіша вам здається? Оце. Оце зі скітлс. Воно тут дуже темне. Фіолетовий дає мені. Вони як були короткі, як тільки почали пускати, мені дуже сподобалися. Угу. А ці менше, а зараз навпаки. Так. Зараз оце дійсно стає таким дуже темним, а прості стають красивішими. Як квіточка, мені здається, як квіточка так. Така красива, правда? З простих швидше зробилася веселка. Так. Не така насичена, але швидше. Веселка і має бути така не дуже насичена. Так, так. Все, вона дійшла. Ой! Златка запхала косун випадково. Косун? Нічого страшного. О, там повністю вже замилися. Так. А тут з одного боку зіпсувалося. А я знаю, як це виправити. Тримай, Златочка, ватну паличку і починай малювати. Отак, дивись. Це як пензлі. А ти починаєш там малювати, так? Але дивись, який красивий Ваня вийшов малюнок. Дивись. Що ти малюєш, Женечка? Тут. А ну тепер тако зробимо. Тако. Зараз додамо суто жовтого кольору. Дивіться. Жовтий. Жовтий. Я також собі чогось додам. Давай, ти перевертай якісь кольори. Жовтий. Жовтий. Мам, дивіться. Жовтий. Чекай, ми пустимо жовтий колір. Тепер треба трошки почекати. Дивіться, як виїло. У мене ще не повністю виїло. Отут знизу повністю біле. Дивіться, в мене каша малаша. Ані вже. Але дивіться, якщо змішати скітлс, колір все одно залишається такий досить красивий. А тут б'є. А тут вийшло какао. Какао-молоко. Ну, я б не сказала какао. Б'є! Б'є. Бачите? Наприклад, оце, що ми два рази перевернули, з другого боку взагалі не роз'їло. Напевно, воно хоче досить теплої води. Нам дуже сподобався цей експеримент, і ми вирішили його продовжити. Ми зробили ще 4 різні тарілки. Ось смайлик. Такий. Такий.
ось такий. Ну що ж, починаємо. Подивимося, що з цього буде. Лиємо гарячу воду. З чого починаємо? Ісмайл. Так, що смайлик вже пускає? Вау! Смайлик дуже красивий. Та, смайлик дуже... О, дивись, вже це почало. Ага. Це почало, дивіться. Так, жовте щось пускає. Поки що пустила жовте, зараз буде червоне. Дивіться, як тут. Дуже красиво, правда, оранжево з коричневим? Смайлик. Ого, смайлик дуже гарно. Якось так красиво. Ця веселка схожа, але ми зробили її ширшою. Побачимо, так, що з того вийде. Все красиво, це, все дуже красиво. Дивіться, як це. А то дивіться. Дивіться, тут як м'ячик. Дуже прикольно. Дуже прикольно. Красиво. Тут якась зірочка утворюється, дивіться. Ага. Бачите такі форми? Так. Червоні? Такі зубчики вийшли, навіть не сподівалися. Клас. Дивіться, як тут. Подивіться, тут таке кругле. Але смайлик якийсь такий дуже темний, здається. Багато фіолетового ми дали, але своєрідно воно так пустило контури. Так. Цікаво. А я хочу. Тут вже теж змішалось, тут не видно, а веселка поки що тримається. Але цього разу ми перемішали скітлс і звичайні дрожжі. Так. Веселка вже закрилася. Всі класні, всі узори дуже класні. Мені дуже сподобалось. І мені теж. Рекомендую вам спробувати, бо це дуже красиво виглядає. Напишіть в коментарях, чи сподобалося вам, як ми із Летусею це зробили. І ще напишіть, чи ви вже колись це робили. Адже мені дуже цікаво. Я обов'язково прочитаю ваші коментарі. До зустрічі, ставте лайки. Я буду робити ще експерименти. Па!